Прилуцькі правоохоронці затримали серійного злодія, на рахунку якого більше 30 крадіжок. Починаючи із жовтня минулого року та до самого арешту, зловмисник проникав у приватні господи та виносив звідти цінні речі. Наразі чоловікові оголошено про підозру та обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Особу було викрито, раніше неодноразово судимий за скоєння даного виду злочинів. На даний момент йому доведена вина його у скоєнні порядка 30 кримінальних правопорушень. На даний момент у кримінальному провадженні даній особі оголошена підозра, обрано запобіжний захід, тримання під вартою. І вирішується питання, проводяться різні експертизи з метою доведення вини цієї особи до скоєння зазначеного виду злочину. За фактом злочину слідчий відділ поліції розпочав кримінальне провадження за частиною 3 статті 185 Кримінального кодексу України. Санкцією передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 6 років. Наразі поліція перевіряє зловмисника на причетність до аналогічних злочинів у Прилуках та Прилуцькому районі. Виносив різне майно, тому на сайті Прилуцької поліції було звернення відповідно опубліковано громадянам, щоб вони відвідали дачні будинки свої з метою виявлення, чи було скоєно у них зазначені злочини. Триває досудове розслідування.